Кам'янське нині майже у середньовіччі. Село залишилося без води, світла, газу та зв'язку. І майже без жителів. Тут залишилося зо два десятки людей. Вони мешкають у напівзруйнованих будинках. Та все частіше ворожі обстріли пересиджують у підвалах. Вчора як давали, то боже. Обстріли були, да, сину? Та страшно. Як дали чотири рази, що в мене огород, садок. Я дивлюся, тут горить усе за хатою. Чотири прилетіло, і чотири в небі так розірвалися, як шари. Це щось таке страшне. Я кажу, 8 місяців вийде, такого не було. Хоч куди хочу, вже тікаю вже. Хоч уже за мить жінка каже, що не бачить сенсу кудись їхати. У мене є і в дочки хата, і в дочки квартира, і в дочки в другої хати. А куди їхати, як кров стріляють? Ну, кругом. На двір селяни виходять рідко. Не померти з голоду людям допомагають волонтери, які, ризикуючи життям, везуть продукти. Обстріли можуть розпочатися будь-якої миті. В селі Кам'янському досі жорсткі обстріли, тому ми оперативно передаємо до рук людей. Прилетіло десь поряд. За мить ще один вибух. Харчі людям привозять додому. Розвозити гуманітарку допомагають військові. Вони ж обирають безпечніші маршрути для волонтерів. Заїздити в Кам'янське можливо тільки з супроводу військових. Тут дуже жорсткий обстріл. Навіть ми зараз постійно на раціях і дізнаємося, куди правильно їхати. Фух, тільки що були обстріли, ми тільки роздавали м'ясо. Тому треба дуже-дуже брати тут. Це м'ясо. Розвозити продукти далі занадто ризиковано для життя. Подбати про мирних людей пообіцяли військові. Останнє м'ясо ми віддали хлопцям військовим. Вони їм теж треба. Вони роздадуть людям, які знаходяться більш далі, к нулю. Все, хочеться вас поблагодарити за все, що ви робите. Дякую. Все, давайте, хлопці, що вас все було добре. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».